Пане Євгене, ну, перша, я попрошу вашої реакції, якщо ви знаєте про цю новину, просто, можливо, навіть емоційна реакція, емоційна оцінка того, що відбулося, бо весь ранок, ну, ми і глядачі наші, і журналісти, люди у Броварях, перші особи різних держав, які висловлюють співчуття Україні у зв'язку із трагедією, загибелю українських урядовців, зрозуміло, що всі емоційно дуже реагують. Прошу вам слова. Ну, тут бачимо, що війна, багато задач, і ця загибель цього керівництва МВС, вона показала, що всі рівні перед смертю, і показує, що там очільник МВС, всі думають, що це така солодка посада, людина дуже багато якби от виконувала ці задачі, йому треба буде літати, пересуватися, і от сталася ця там трагедія, біда, може і замах, може була якась диверсія, там вивезла до гелікоптер. Ми цього поки не знаємо. Ну і Монастирський, ми його запам'ятаємо таким от спокійним, інтелігентним, в такому от бойовому, працездатному настрої. Людина була, вірогідно, як мінімум, ну, на своєму місці в час війни. Не знаю, там він хорошим був, поганим чи нормальним, як міністр. Ну, як мінімум, ми бачимо, що, скоріш за все, був не втік, не розгубився, не десь не заліз в бобі-бокс, тому достойно виконував свої функції. І ну що, тут уже земля пухом загибом. Пане Євгене, також додам інформації, що, зокрема, керівництво МВС, вони летіли у відрядження у одну із гарячих точок, ймовірно, це саме вони летіли на фронт. От як ви гадаєте, наскільки ця трагедія зараз може вплинути і на військовослужбовців, бо знаємо, що під керівництвом МВС це і Нацгвардія, і прикордонники, і ДСНС? Справа в тому, що якщо взяти, наприклад, там Херсонський напрямок, то там дуже багато працівників МВС, тому що формально територія звільнена, але реально виходить, по Дніпру ми розділені, нібито це наша територія, але дуже багато там іде обстрілів. Ну там з міномета можна добити до нашого берега Дніпра, тож звільнений. Тому само собою, що багато, ну і я вже не кажу про безпосередньо підрозділи штурмові патрульної поліції, які просто виконують функції практично спеціальних операцій, вони повсюдно працюють. І тобто, да, є підрозділи від МВС, які виконують суто бойові задачі. Я вже не кажу про те, що не знаю, Національна гвардія в нас теж здається, я вже запутався, чесно кажучи. Національна гвардія це ж теж під підпорядкування МВС. Нацгвардія, само собою, це фактично є просто один з родів там наших військ, які теж повсюдно є і виконують різні задачі. Наскільки вплине на фронт загибель керівництва МВС? Ну, дотично прямо десь погіршить, я думаю, якісь логістику, забезпечення, якісь там речі стосовно тих підрозділів, які безпосередньо працюють крупних від МВС, тобто Національної гвардії, там под групам штурмовим патрульки, якби вони там, умовно кажучи, автономні. Вони самі там собі за все організовують і самі дбають, тому що це якби уже досвідчені люди. Стосовно ж важливим є другий аспект, подотичні. Є проблема, що це безпека внутрішня в державі, тобто криміналітет. Оці всі речі, і через них Росія класично вирішувала свої задачі, і загибель нормального керівника МВС це звичайно проблема, тому що це обезголовлює його команду, плюс загинув не він один, а ще й державний секретар, і відповідно його там зам. І зараз будуть пертурбації, кадрові зміни. На жаль, якби атмосфера в МВС в будь-якому випадку, вона, ну, вона класично є нездоровою, і новий керівник це будуть оці от кадри, всі ці інтриги. Тому що там, само собою, багато начальників, які досі ще там не були люстровані нормально, належним чином. І оце от призведе до певного порушення роботи правоохоронної системи, але не скажімо, якогось там глобально. Просто трошечки десь погіршиться там якась реалізація планів, запланованих речей, якісь там були домовленості, кампанії. Тобто це трошечки буде десь затримано, але в цілому система МВС, знову ж таки, вона теж достатньо сильно збалансована. Тобто, ми сподіваємося, що ось цей транзитний період, який безперечно буде попереду, його не уникнути, що він буде максимально коротким і максимально легко і спокійно пройденим, тому що завдання сьогодні перед силовими підрозділами стоять надзвичайно важливі, і яка б не відбувалася трагедія сьогодні, але йдеться про життя не однієї людини, йдеться про життя навіть не 17 людей, йдеться про життя цілої країни і виживання цілої країни, за що, власне, сьогодні ми всі і воюємо. Пане Євгене, ми чули звуки пострілів зараз. Я сподіваюся, у вас все гаразд і спокійно, і це якісь навчальні... Ми можемо продовжувати розмову?
Це зараз начальні постріли, це все нормально зараз.